Мої вітання усім, хто зараз з нами. Більше половини населення Тернопільщини отримує субсидії. Чого чекати жителям краю від цієї програми упродовж опалювального періоду, говоримо сьогодні. І я представляю гостей студії. Директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. І голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Пропоную глядачам приєднуватися до нашої розмови. Телефон прямого ефіру 25 25 97. І отож, перше питання поставлю пану Вадиму. Яку тенденцію спостерігаємо на Тернопільщині щодо кількості користувачів субсидіями? Наприклад, на минулого опалювального періоду, станом на 1.11.2016 року, ми мали отримувачів субсидій близько 200 тисяч. Сьогодні ми перерахували практично 230 тисяч справ, і з них 220 тисяч отримують субсидії опалювальний період. Це 220 тисяч сімей? 220 тисяч сімей. Множимо на 3? Якщо середньостатистично, то середньостатистична сім'я, це виходить, що приблизно 3, там 2,8, статистика говорить, 3, то більше, так як ви сказали, більше половини населення субсидії отримує нас субсидії. Як ви оцінюєте таку ситуацію, пане Андрію, щодо кількості користувачів субсидії на Тернопільщині? З одного боку, можна вітати те, що сьогодні уряд допомагає людям вижити у такий складний час за допомогою субсидій, але, на моє переконання, це є не зовсім правильно, коли працююча людина отримує субсидії. Субсидії можуть отримувати люди, які не мають гідної заробітної плати, як це є у всьому світі. Там може бути до 10% субсидіантів. У нас це надто-надто велика сума. І, скажімо, за тими ж самими даними органів державної виконавчої влади, зокрема Міністерства соціальної політики, в структурі доходів населення України заробітна плата складає всього-навсього 46%, а соціальні допомоги 38%. Це означає, що сьогодні населення сидить на тій державній соціальній голці, і воно є залежне від державної політики у цій сфері. А людина повинна отримувати гідну заробітну плату і бути вільною. Я хочу додати, що все залежить від рівня розвитку економіки країни. І я розумію, що хотілося б зразу мати високі заробітні плати, і дійсно, якщо б люди отримали більшу заробітну плату і не отримали субсидії, це було б краще. І це позиція якраз і міністерства в тому соціальної політики, в тому, щоб збільшувати рівень заробітної плати, але все, ще раз повторюся, залежить від економіки. Але разом з тим, ця програма запрацювала, якщо ви пам'ятаєте, вона працювала ще й до 98-го року, але були зміни у 2014 році, коли суттєво зросли тарифи. І, власне, ця програма стала захистом для людей, малозабезпечених людей. І програма житлових субсидій, та як я погоджуюся з Андрієм Володимировичем, вона вважається програмою підтримки малозабезпечених сімей. І тому всім нам разом треба працювати, щоб економіка зростала і, відповідно, кількість одержувачів субсидій зменшувалася. Тому що, щоб люди отримували гідні заробітні плати. Ми ще повернемося до питання доцільності програми субсидій, але зараз я хочу ще попросити пана Вадима, щоб він роз'яснив особливості призначення субсидій і, зокрема, останні нововведення. Нагадайте, будь ласка. Останні нововведення були те, що перше, ми маємо, скажімо, зміни при перепризначені субсидії і при перерахунку субсидій, що доходи беруться тепер не за попередній календарний рік, як було раніше, а доходи беруться, якщо перепризначення відбувається субсидії з 1 травня поточного року чи наступного року, то доходи беруться за 2 попередніх квартали попереднього року. Якщо зараз перепризначення відбувалося на опалювальний період з жовтня, то дохід брався з 1-2 квартал 2017 року. Ось саме основне нововведення. І друге нововведення, що коли сім'я має заборгованість, чи отримувач субсидії має заборгованість, то і яка перевищує 2 місяці і перевищує 314 гривень, то субсидія не призначається.
І в нас такі випадки по Тернопільській області були, що сім'ї мали заборгованість. Власне, ми попрацювали, управління соціального захисту на місцях, скажімо, моніторили ситуацію, зв'язували з завідниками. Відповідно, і в нас невеликий відсоток тих людей, які не погасили заборгованість. Разом з тим, що також нововведення, яке цікаво для наших телеглядачів, те, що якщо є заборгованість по житлово-комунальній послузі і людина не згідна з цією заборгованістю, вона має право подати до суду, і до вирішення справи по суті, по цій справі, то субсидія призначається. Оці нововведення, ще хвилинку, оці нововведення вплинули на кількість користувачів субсидій на Тернопільщині? Практично ні. Практично ні. До речі, оці нововведення сьогодні поставили в невигідне становище тих людей, які отримали, йшли у відпустку до 1 липня 2017 року. Зокрема, особливо це відобразилося на працівниках освіти. Оскільки вчителі йдуть відпустку у червні місяці, в них відпустка довго тривала, 56 календарних днів, плюс вони отримують ще й соцпобутову допомогу в розмірі посадового окладу на оздоровлення. Тому вийшло, що вони в червні отримали практично 3-місячний розмір заробітної плати. І однозначно це спричинилося до того, що багато з них втратили просто право на субсидії. Хоча потім вже з липень-серпня вони заробітної плати не отримували. Тому справедливішим було би призначення субсидій, розрахунок субсидій за доходами протягом попереднього календарного року. А так, це не тільки освітяни в таку ситуацію потрапили, а ці категорії, які мають, скажімо, і державні службовці, які мають тривалість відпустки максимально 45 календарних днів. І в даному випадку, коли вони пішли у відпустку саме до 1 липня, вони теж отримали негативний результат в цьому сенсі. Але я, повертаючись ще до попереднього нашої теми розмови, де ми говорили, скільки людей отримують субсидії, то я хотів би зазначити, що підняття мінімальної заробітної плати в 2 рази з початку цього року призвело до того, що дійсно питома вага заробітної плати у доходах населення зросла. Я вже називав її 46%, а була вона тільки 42%. Соціальні допомоги трошки зменшилися. І для мене є трохи незрозумілим, чому в Тернопільській області зросла чисельність субсидіантів. Спочатку хочу почути думку пана Вадима з приводу ситуації отримання субсидій вчителям, зокрема. Ну, ми знаємо, що, так як каже Андрій Володимирович, говорить, що з 1 січня зросла мінімальна заробітна плата. Ми знаємо, що, власне, вчителям загальноосвітніх шкіл зросла заробітна плата, було піднято 2 тарифних розряди. 2 тарифних за єдиною тарифною сіткою. Так, і це значно, ну, не значно, але це більше, чим є, чим мінімальна заробітна плата 3200. І, власне, сама сума заробітної плати вплинула на зменшення субсидії. І в багатьох випадках, так як каже Андрій Володимирович, що були нараховані також відпускні, які також вплинули. Я можу порадити в даному випадку це, що ми говорили спочатку, тобто підняття доходу, відповідно, зменшує субсидії. Тому що субсидія залежить від доходу, виключно, практично. Від доходу, сам її розмір залежить виключно від доходу. Право, є різні моменти, але розмір її залежить від доходу. Я хотів би порекомендувати цим людям, яким є відмова в субсидії, звернутися повторно. Це було відмова відбулася в жовтні. По розрахунку не отрималися субсидії, можна звернутися із заявою до місцевого управління соціального захисту в листопаді. Це буде вважатися як первинне звернення. І будуть братися доходи за 2-3 квартал. І, відповідно, це рівномірно розб'є дохід за 6 місяців, вже враховуючи ту ситуацію відпускних. Тобто відпускні та матеріальна допомога розб'ється пропорційно по тих місяцях, за які вона була нарахована. І попробувати щодо призначення розрахунку субсидії ще раз. Тобто варто звернутися ще раз? Так, варто звернутися, тому що цей перерахунок відбувався з 16 жовтня, після 15 жовтня. Тобто, відповідно до постанови Кабінету міністрів, бралося 1-2 квартал. Якщо зараз буде заява у листопаді місяці, то, відповідно, буде братися, відповідно до постанови, 2-3 квартал. І це, ну, якщо вже тоді, власне, і не вийде по розрахунку субсидії, то вже і не буде, скажімо, та ситуація нарахування відпускних буде не впливати. Значить, заробітна плата така,
така, що не дає права на отримання субсидій. Можна тішитися з того, що є такий рівень заробітної плати, коли людина не претендує вже на отримання субсидій. Пане Андрію, ще є категорії осіб на Тернопільщині, яких от не влаштовує програма субсидій, на вашу думку? Ну, в принципі, я не думаю, що окрім освітян є такі категорії. Причину, яка сьогодні може призвести до відміни отримання субсидій, я вже назвав. І порада Вадима Андрійовича є досить слушною для тих категорій, які отримали сьогодні відмови. Хоча ми звернулися, наша профспілка працівників освіти і науки звернулася до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана для того, аби вони переглянули свою постанову і саме вибрали для розрахунку отримання субсидій період цілого календарного року. Я хочу ще доповнити те, що ми маємо жовтень, розрахунок субсидій, він був по нормах, які працювали на півмісяця, тобто 16 жовтня, так як я говорив. І відповідно, навіть би, скажімо, без врахування цих відпускних, то субсидії навряд би получилися в зв'язку із збільшенням заробітної плати на 2 тарифні розряди. І тому, власне, доцільно звернутися в листопаді місяці. Маємо звернення від глядача. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Я хотів запитати пана Боярського. Будь ласка. Зекономили ми ті субсидії, ці газ. А до цього часу ще не виплатили гроші. Дякуємо за запитання. Дякую. Дякуємо за запитання. Як ви пам'ятаєте, що до 1 листопада був продовжений термін подання заяв. Відповідно, зараз всі вже заяви розраховані і суми зекономлені розраховані. Ви ведете мову про монетизовану субсидію зекономлену. На сьогоднішній день є Кабінетом міністрів виділено для Тернопільської області 263 мільйони гривень, практично 264 мільйони гривень. І при потребі 75 мільйонів виплати готівкою, ця готівка буде проведена. Тільки відповідний ресурс надійде до області. Всі місцеві управління соціального захисту сформували виплатні документи. І на наступний день після отримання фінансового ресурсу ця монетизована субсидія буде виплачена. Разом з тим хочу наголосити, що відбудеться ця субвенція місцевим бюджетом. Вони відповідно йдуть через комісії або сесії обласної ради. Така комісія відбудеться в понеділок і після затвердження відповідних. Я надіюся, що до кінця місяця ми цю монетизовану субсидію виплатимо. І плюс того, погасимо борги, які накопилися по відшкодування підприємствам, які надають послуги. І ще одне запитання на зв'язку знову глядач, будь ласка. Будь ласка, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, слухаємо. Таке питання. Скажіть, будь ласка, коли будуть нам повертати гроші за ощаджений газ? Обіцяли в вересні. А тепер скажіть, будь ласка, коли буде? Я ще раз коротенько повторюся, пані Лілія. Аналогічне питання, так. Якщо дозволите, ви пам'ятаєте, що термін заяв, так, говорили спочатку вересня, але термін заяв було продовжено до 1 листопада. Відповідно, є виділені кошти вже для Тернопільської області для виплати монетизованої субсидії, тобто зекономленої субсидії, і до кінця місяця ми думаємо, що ця виплата буде проведена. Якщо ми вже торкнулися цього питання двічі, то нагадайте, будь ласка, яким способом будуть отримувати гроші жителі області? Жителі області отримують ці кошти через відділення зв'язку і через відділення банків, так як було вказано в їхніх заявах. Отож, відділеннями зв'язку, яким чином це буде реалізовувати? Що треба зробити людині? Чи як її повідомлять про це? Поштар принесе додому кошти. Зрозуміло. І ще хочу почути буквально хвилинка думку пана Андрія з приводу монетизації
субсидій. Нам же думку, чи справедливо? Монетизація будь-яких пільг і адрес надання пільг, на мій погляд, є прогресивним і справедливим. Але я хотів би торкнутися питання субсидій трошечки в ширшому аспекті економічному. Бо сьогодні ми говоримо про людей, які отримують субсидії, тобто які не платять повну суму коштів за надані комунальні послуги. Але є ці комунальні підприємства, які ці послуги надають, і де теж працюють люди, які розраховують на ці гроші для того, щоб отримати заробітну плату. На жаль, сьогодні заборгованість перед надавачами комунальних послуг в області складає близько 500 мільйонів гривень. Це за даними нашої профспілки житлово-комунального господарства. В цілому потреба до кінця року складає 1 400 000 000 гривень. І сьогодні 4 місяці, вже 4 місяці такі підприємства не отримують компенсації по субсидіях за надані послуги, а це, звичайно, погіршує їхній фінансовий стан, це не дає можливості їм виплатити заробітну плату вчасно і здійснити весь перелік робіт, які би вони мали виконати. Тому сподіваюся, що до кінця року, як стверджує Вадим Андрійович, будуть виділені додаткові кошти, і ці підприємства отримують їх і зможуть своєчасно виплатити заробітну плату своїм працівникам. Я хотів би ще додати те, що прийнята постанова Кабінету міністрів про те, про монетизацію субсидій, тільки вже не зекономлено, мова йде. Це наступний етап монетизації субсидій, про те, що зараз між підприємствами і державою відбуваються певні протокольні розрахунки, тобто за податки і так далі, і так далі. А з 1 січня 2018 року планується ввести монетизацію по розрахунку субсидій з надавачами послуг. Це і обумовлені певні дати, до якого держава має розрахуватися не звірками, не протоколами, а виключно на рахунки підприємства. Живими грішми. Живі гроші – так би мовити, живими грішми. Так би мовити. Це буде перерахунок на рахунки, але, власне, не взаємозарахунками з центральними компаніями, а на місці так званими живими грошима на рахунок. Це, я думаю, що це покращить у разі стабільного фінансування, це достатньо покращить ситуацію щодо невиникнення заборгованості за оплату житлових субсидій. Чи справедливо, на вашу думку, що монетизовують, лише от повертають людям 700 гривень, незалежно від того, хто скільки зекономив? Я дякую за запитання, тому що варто нагадати те, що економія житлових субсидій, там, де вимірюється засобами обліку, вона не працює і не виливається тільки в зекономлену субсидію після 1 травня. Власне, ця зекономлена субсидія працює у період, опалювальний період. Тобто, якщо людина економить субсидію, то на протязі опалювального періоду, то зекономлена субсидія переходить на наступний розрахунковий період. Навіть якщо зекономлена субсидія перекриває обов'язкову плату, то людина не платить за, наприклад, за природний газ взагалі. Тобто, якщо зекономлена субсидія, на наступний місяць перекриває обов'язкову плату. І так далі накопичується. Тобто, навіть якщо людина десь вийде понад норму, соціальну норму, то ця зекономлена субсидія буде перекривати. Тобто, варто економити енергоресурс, і тоді зекономлена субсидія буде покривати ще більше, скажімо, зменшувати витрати сімейного бюджету. А ще, що якщо ще лишиться і не буде використана ця зекономлена субсидія на 1 травня наступного року, то тоді ще й додатково буде оплата готівкою. Але побачимо, тому що йдуть зміни по монетизації субсидій, можливо, ці постанови Кабінету міністрів може мати, скажімо, зміни. Але ми говоримо про те законодавство, яке є на сьогоднішній день. І маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Слухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Це я? Так, говоріть, будь ласка. У мене запитання. Алло. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. Скажіть, будь ласка, субсидії ще за жовтень місяць не всім зарахували? Чи, можливо, є так, що от мені її вже відмовили? Якщо можна уточнити... Я сплачувала так в цьому місяці. Уточніть, будь ласка. Сказали, що субсидії немає. Скажіть, будь ласка, ви проживаєте в місті Тернополі чи в районі? Так, проживаю в місті Тернополі. Відноситься до східного масиву, дівоча. Дякую. В місті Тернополі, чому я запитав, чи в місті Тернополі, чи в районі, бо в місті Тернополі специфіка перерахунку на опалювальний період дещо інакше, ніж в районах. І, власне, місцеве управління соціального захисту пішло двома етапами перерахунку. Спочатку було перераховано на жовтень місяць,
а потім буде перераховано на листопад місяць субсидії в зв'язку з тим, що по місту Тернополі найбільше одержувачів субсидій, і для того, щоб уникнути певних помилок і неточності при перерахунку субсидій. Тому, якщо вам не отрималися субсидії за жовтень, тому що там була половинна норма за півмісяця, то варто уточнити утримання субсидії, її розмір за листопад місяць зараз при управлінні соціального захисту на Лисенка 8. Отож, я ще раз нагадую, що ми у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Ми будемо відповідати на запитання, які ви нам поставите у прямому ефірі. І також ми зробили невеличке соцопитування на вулицях Тернополя, що думають жителі краю про програму житлових субсидій. І пропоную переглянути цей сюжет. Я маю субсидію і користуюся, і задоволена. Нормально, дуже нормально. Так. Я от сьогодні якраз виконую, то оплачую комунальні. Чи користуєтеся субсидіями? Та користуюся. Але трохи замали дають, не знаю, коли там 29 листопада має давати субсидію. Вони якби більше трохи давали, ну, а пенсія маленька, ну а що робити? Скажіть, будь ласка, скільки часу ви вже користуєтеся субсидією? О, вже пару років, я знаю, може 5, може 6, може 8, ну я так приблизно говорю. А останні роки програма субсидій, чи ви задоволені останніми роками? Та я знаю, Боже, та вони роблять свою пользу. Не в нашу, не в людську, а в свою пользу. Дивіться, в Україні йде війна. То я так користуюся, якщо забрали, вже нічого не дають субсидії. Тобто ви раніше користувалися, а зараз забрали? Ну а як же? Що ви не знаєте то? То, що якраз заплатив за послуги, і лишається дуже мізер. Не користуємось, не маємо. Не вийшло вам субсидії? Ні. А з чим пов'язано, знаєте? Ну, напевно, з розміром пенсії. А раніше користувалися? Ніколи. Ніколи. Ні, ми не повністю користуємося, тому що нам тільки на зимовий період. Ні, я не користуюся субсидіями. А чому? Тому що нема потреб. Тобто у вас достатньо доходів, щоб оплачувати комунальні послуги? Так. Я не користуюся субсидіями. По-перше, що з запізненням оформляють. І так як ми жінка-підприємець, і йде з запізненням. І невідомо це, і дуже мало це обов'язково велика плата. І великі по першій категорії дві мінімальних рахують, по другій три мінімальних, а по четвертій категорії, по третій чотири мінімальних. То що може вже тим людям вийти? А ми практично малий бізнес копійки збираємо. Я не маю субсидії. А чому? Ну, та бо не виходить на субсидії. Субсидій в Україні не повинно бути. Люди в Україні повинні бути заможно жити так, щоб субсидії не були і щоб про них забули. І якщо цей уряд зрозуміє, що субсидії – це зло, то він ліквідує ці субсидії. Коли в Україні уряд буде думати про людей, а поки що уряд в Україні думає лише про власне збагачення. Як би більше чого набрати і від бюджету, і від субсидій. Субсидії кому йдуть? Та їм же йдуть, олігархам йдуть. А хто такі олігархи? То олігархи – ті люди, які поставили тих, хто керує в уряді нами. Поки не змінити оцю систему, систему пограбування людей, доти будуть і субсидії, доти буде і бідність, доти і жебрацтво буде, доти і Україна буде не процвітати, а просто тліти на фоні розвитку світової економіки. Тож, зло субсидії чи добро? Про це трішки пізніше. А наразі маємо звернення від глядача. Будь ласка, ми вас чуємо. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Мене цікавить таке запитання. Як рахуєте для працівників, для людей з сільської місцевості, тільки що не працюють? Наприклад, я не працюю, мені субсидія не вийшла. Який мені мінімум, які мені доходи рахують? Чому мені рахують, як я не маю ніякої зарплати? Дуже дякуємо вам за запитання. Даю відповідь, рахується для працездатних громадян, рахується два прожиткових мінімуми для працездатних осіб,
Але якщо є певні обставини сім'ї, ви можете звернутися до на комісію при райдержадміністрації чи виконкомі міста обласного значення для того, щоб рахували один прожитковий мінімум для працездатних осіб. Чому друге питання, що якщо людина перебуває на обліку в центрі зайнятості, як шукає, така, що шукає роботу, то враховується фактичний виплачений розмір допомоги по безробіттю. На вашу думку, пане Андрію, це розрахування щодо нарахування субсидій безробітним. Чи це справедливо? Яка ваша думка? Ну, в принципі, то, що сказав Вадим Андрійович, коли береться до розрахунку саме виплачена допомога по безробіттю, це досить правильно, але якщо людина просто знаходиться на обліку в центрі зайнятості, допомоги не отримує, мені здається, що сьогодні є достатньо пропозицій і вакансій в економіці області для того, щоб цю роботу отримати. Але якщо людина от не працює, не має ніяких доходів, їй все ж таки нараховують цю суму при призначенні субсидій. Треба з'ясувати причину, чому людина не працює. А якщо, припустимо, об'єктивна ситуація, людина не може знайти роботу по спеціальності? Тому, якщо немає роботи по спеціальності, то є можливості перекваліфікуватися, здобути іншу спеціальність і отримати роботу. Тим паче, каже Вадим Андрійович, у випадку Певних обставин можна звернутися до відповідних органів місцевої влади для того, щоб вони цю ситуацію комісійно розглянули і прийняли рішення на користь людини. Тобто, все ж таки, якщо людина безробітна, маючи, наприклад, одну освіту чи дві освіти, вона зобов'язана ще перекваліфіковуватися для того, щоб бути затребуваною на ринку праці? Звичайно, сьогодні є ринок праці, є категорії спеціальності, які економіка потребує, і спеціальності, які економіка, на жаль, сьогодні не потребує. Тому в людей виникає або ж перекваліфікуватися, або ж шукати роботу за межами області, і багато людей так і роблять. Тим паче ми знаємо, що сьогодні багато людей просто виїжджають із України для того, щоб отримати досить пристойну заробітну плату за її кордонами. В першу чергу це наші сусіди поляки, ну і інші країни, куди вони виїжджають. Бо в нас інше, я не хотів би, щоб сьогодні в нас було певні зловживання в цьому випадку. Бо в нас інколи вже виходить, чому я згадував про соціальну голку. Є певні люди, які вже стали соціальними наркоманами, які розуміють, що їм вигідніше не працювати і отримувати соціальну допомогу від держави, ніж іти і працювати, і отримувати, можливо, трошечки більше, але то ж треба працювати. Можна подивитися з другої сторони, що людина, яка працює на мінімальну заробітну плату, вона практично отримує ту саму субсидію, що людина не працює, але вона працює і так само отримує свою сім'ю. І фактично дохід враховується той самий, що людина, яка не працює, має повний вільний час і так далі. Але разом з тим, якщо вернутися до сюжету, якщо дозволити, саме найкраща відповідь була та, коли людина сказала, що я просто субсидії не потребую. Тобто людина задоволена, вона має заробітну плату, має дохід для того, щоб не отримувати субсидії. Це мета для того. А власне, що субсидія зараз сьогодні допомагає в кризовій ситуації в державі, це факт, тому що є і те, що ми говорили, що субсидія власне залежить від доходу, то це є допомога, скажімо, на рівні мільярдів гривень, декілька мільярдів гривень для Тернопільської області, яке заощаджується сімейний бюджет кожної сім'ї. Ось скажімо, звідки беруться кошти на субсидії? Це кошти державного бюджету. Платників податків. Власне. Так. І коли сьогодні людина працює офіційно, вона є застрахованою особою, вона сплачує податок з доходів фізичних осіб і наповнює цей бюджет. А якщо говорити про справедливість призначення субсидій, ми маємо тіньову зайнятість, ми маємо комбіновану форму виплати заробітної плати, коли мінімум платиться офіційно, а решта в конверті. Тобто сьогодні, не доплачуючи в цей державний бюджет, людина претендує на те, щоб йому державний бюджет призначив субсидію. Це справедливо по відношенню до тих, хто працює офіційно, хто чесно і сумлінно виконує свій обов'язок перед державою. Дякую за ваші думки. Маємо запитання, будь ласка. Доброго вечора, вас чуємо. Доброго вечора. Говоріть. Я би хотіла вас запитати, в нас у будинку прописано 5 чоловік, 2 працює, я в декреті і 2 маленьких дітей. Чи нам належить субсидії, які повинні бути? Дякую. Субсидія призначається на кількість зареєстрованих в житловому приміщенні.
на кількість зарісованих в житловому приміщенні, і все буде залежати від ваших доходів. І, власне, буде залежати від середньомісячного доходу і доходу на кожного члена сім'ї. Тобто, якщо є двоє неповнолітніх дітей, залежить від вашої заробітної плати. Тому вам найкраще це звернутися в місцеве управління соціального захисту за місцем проживання, щоб вам порахували попередньо, скажімо, прикинули про розмір субсидії. Разом з тим ви можете зайти на сайт Департаменту соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації. Там є посилання на калькулятор на Міністерство соцполітики або прямо напряму на сайт Міністерства соціальної політики і ввести свої доходи, свої, скажімо, реквізити сім'ї і житла. І ви попередньо орієнтовно отримуєте суму субсидій, яку зможете отримувати. Двері відчиняють тим, хто стукає. Тому порада була би людині просто подати заяву і очікувати, наскільки їхні дійсно доходи є такими, що підлягають призначенню субсидій. Тим більше, що всі доходи ми беремо автоматично від різних служб, від соціальних служб, від пенсійного фонду і від фіскальної служби автоматично. І уточніть, будь ласка, ще більше деталей. Якщо, припустимо, людина зареєстрована, але не проживає, як правильно тоді подати? Якщо людина зареєстрована і не проживає, і тому є можливість призначення субсидій без врахування тієї людини, яка зареєстрована і не проживає. Для цього необхідно звернутися до місцевого управління соціального захисту із заявою або з підтверджуючими документами, довідкою з місця проживання, де проживає фактично людина, або з обґрунтуванням заяви про те, щоб здійснити акт обстеження, щоб соціальний інспектор чи орган місцевого самоврядування провів акт обстеження і підтвердили те, що людина довший час не проживає. Так, дуже багато таких випадків є, і комісія при райдержадміністрації, при виконкомі міста обласного значення надасть право, відмов немає. Тому, якщо підтверджується, що людина, яка зареєстрована, не проживає, відмов комісії немає, враховуються тільки ті люди, які зареєстровані і проживають. І ще одне запитання маємо, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо. В нас проживає два пенсіонери. За жовтень не була нарахована субсидія, нарахована по повному тарифу. Звернулася у відділ субсидій, сказали, чекайте після 10 листопада. Я не знаю, чи буде за жовтень субсидія, чи не буде, як знати. Це місто Тернопіль, так? Місто Тернопіль. Так. Місто Тернопіль. Це вже було попереднє запитання. В місті Тернополі розрахунок субсидій відбувається два етапи – за жовтень і за листопад місяць, тому що велика кількість одержувачів субсидій. Відповідно, місцеве управління зараз проводить перерахунки на листопад місяць, і можете уточнити це на лисенка 8. Також можете залишити прізвище, ім'я, по батькові в редакції, є можливість, так, технічна, так. Номер телефону, ми завтра вияснимо, вам спеціалісти передзвонять і скажуть результат. Дякую вам за відповідь. І хочу повернутися до соціального опитування, яке ми робили. Отож, ми почули думку представника малого бізнесу, що виходить чи за малий розмір субсидії, чи взагалі не виходить. Яка ваша думка з цього приводу? Тут те, що ми говорили, що так, як і було сказано правильно людиною, те, що враховується від залежності від категорії підприємця, і враховуються доходи, які визначаються на рівні, якщо друга група, тут три мінімальних прожиткових мінімуми для працездатних осіб, якщо третя група, то чотири прожиткових мінімуми для працездатних осіб. Власне, це визначено законодавством. І не відслідковується дохід підприємця, не відслідковується, скільки отримав підприємець, якщо він на спрощеній системі оподаткування. Власне, практично людина, яка не працює взагалі і не перебуває на центрі зайнятості, зараховується два прожиткових мінімуми. А на першій групі підприємців зараховується також два прожиткових мінімуми для працездатних осіб. Ну, мені було цікаво, от в яких країнах теж існує інституція субсидій, і чи там підприємці претендують на субсидії. Якщо сьогодні людина займається на власний розсуд підприємницькою діяльністю, так би мовити, є на самозабезпеченні, то я розумію, що вона повинна розраховувати таким чином,
щоб отримати відповідний дохід для того, щоб на ці субсидії не претендувати. А так, я теж уявляю собі, що тут можуть бути і причини для певних зловживань. Бо ж не контролюється, який дохід підприємця, що він може використати для своїх особистих потреб, а що для підприємницької діяльності, для розвитку свого бізнесу. Тому мені здається, що цей підхід, який зараз задіяний нормативними документами до такої категорії громадян, він є виправданим. Дякую. Спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Будь ласка. Доброго вечора, ми вас чуємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, ставте запитання. Скажіть, будь ласка, а що з кожним роком все менше дають субсидії, призначають субсидії все менше? І просто будинку та сама, а субсидії все менше? Дякуємо. Тут два варіанти. Те, що жовтень місяць був на половину соціальних норм, тому що був опалювальний період, розпочинався 16 жовтня. Але разом з тим ми маємо зменшення субсидій і по тому, що зростає дохід сім'ї. Друге, ми маємо зменшення субсидій по природньому газу, тому що була зменшена норма. Норма була зменшена на 0,5 метра кубічно на 1 метр опалюваної площі. Власне, це також зменшення. Але разом з тим, позаминулий опалювальний період Тернопільська область повернула до бюджету невикористаних субсидій 1 мільярд 500 мільйонів гривень. Минулий опалювальний період було повернуто більше 550 мільйонів гривень. Тому зменшення такої норми, вона суттєво, ми прогнозуємо, що вона суттєво, ми будемо мати точні результати вже в грудні, коли будемо промоніторимо листопад місяць. Але разом з тим хочу сказати, що два чинники впливають на субсидію. В основному це дохід і соціальна норма. Ну, соціальна норма – це стала величина, але яка може змінюватись законодавчо. А дохід, він є в однієї людини, цей дохід більший в цей період для призначення субсидій, в однієї він менший. Тому в кого зростає субсидія, того зменшується навпаки. Кого менший дохід, зменшується дохід, тому зростає субсидія. В кого збільшується дохід, відповідно, зменшується субсидія. Що думаєте ви, пане Андрію, з приводу зменшення соціальних норм споживання енергії? Ну, в даному випадку мене більше хвилює не стільки норми споживання енергоносіїв, як їхня економічна обґрунтованість їхньої ціни. Скажімо, ми знаємо, що сьогодні нам газ пропонують по 6 гривень 90 копійок, я вже так заокруглюю, і профспілки завжди ставили питання, наскільки є обґрунтованою ця ціна і якою є ціна газу вітчизняного видобутку. Зокрема, в липні минулого року ми проводили багаточисельну масову акцію в місті Києві і порушували цю проблему на відреагував Кабінет міністрів і сформував відповідну комісію із уряду, депутатів Верховної Ради, експертного середовища на чолі з першим віце-прем'єром Степаном Кубивим. Але, на жаль, робота цієї комісії повністю загальмована. Мабуть, невигідно сьогодні показати справжню економічно обґрунтовану ціну українського газу. Наступне питання – ціна на електроенергію. Завжди нам стверджували про те, що йде перехресне субсидіювання. Юридичні особи мають вищий тариф, сьогодні він майже 2 гривні 50 копійок за кіловат одиниці електроенергії, а фізичні особи мають нижчий тариф. І коли почали підносити тариф для населення, ціну на електроенергію, то чомусь паралельно і зростає ціна для промисловості. А в кінцевому результаті та сама ціна знову ж лягає на наші кишені, тому що це включається собівартість виробленої продукції, наданих послуг. Тому от домогтися того, наскільки є економічно обґрунтованими ці ціни. Зрозуміло, знову ж ми знаємо, є вимога Міжнародного валютного фонду підвищити розмір ціни на газ майже на 19% для населення. Сьогодні і Кабінет міністрів прекрасно розуміє, ситуація в країні надзвичайно гаряча. Тому спровокувати ще соціальний вибух за рахунок цієї ціни, але ж хочеться отримати транш, кредит Міжнародного валютного фонду, швидше всього, що економіка країни сьогодні не здатна сама себе забезпечити і забезпечити ці виплати, які несе державний бюджет країни. Я хотів би додати у контексті субсидій те, що обов'язкова плата людини чи сім'ї не залежить від тарифу на послугу.
відповідно, визначається виключно від сукупного доходу. Тобто ті люди, які отримують субсидії, і в межах соціальних норм не відчувають збільшення чи зменшення тарифів, відповідно, тому що їхня обов'язкова плата залежить виключно від доходу. Ну, це просто в контексті. Зрозуміло, того, але що якщо повернутися до соціологічного опитування, яке ви проводили на вулицях міста Тернополя, мені імпонувала думка останнього вашого респондента, який сказав, що субсидії, за великим рахунком, це є економічно шкідливо для економіки країни. Так, ми продовжимо, а зараз спробуємо дати відповідь на ще одне запитання, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ми вас готові почути. Напевно, зірвався дзвінок. Я хотів би сказати, ще раз наголосити і десь бути незгідним з Андрієм Володимировичем. Власне, як соціальний захист, програма житлових субсидій є соціальним захистом для людей, які не можуть заплатити за житлово-комунальні послуги, бо ця плата значно висока. Всіх, скажімо, в країнах Євросоюзу і інших країнах, розвинутих країнах, є певні соціальні, це не називається програма субсидій, наприклад, в інших країнах це називається програма на тепло і інше, але підтримуються люди, які не мають можливості заплатити за житлово-комунальні послуги. Але те, що ми говорили на початку програми, коли рівень заробітної плати, коли рівень життя в цих країнах значно вищий, відповідно, відсоток таких, наприклад, в Румунії, це 5% користуються, ну, так званою програмою субсидій, програмою тепла. Це значно менше, ніж в нас, але, відповідно, це рівень життя, і люди отримують гідну заробітну плату. Значить, щось тут не так, Вадим Андрійович, коли 2/3 населення сьогодні користуються житловими субсидіями, і ми з румунами вийшли з одного і того самого соціалістичного середовища, мали подібні, а можливо, навіть кращі стартові умови економічні, а в кінцевому результаті сьогодні пожинаємо плоди, як сказав респондент, і жебрацтва, і бідності, і сьогодні більше 50% населення України знаходиться за межею бідності. Це теж неправильно. Ми говоримо в контексті, якщо ми говоримо в контексті програми житлових субсидій, то програма житлових субсидій, вона свою роль виконує і захищає. Тобто програма житлових субсидій, я не погоджуюсь, що це є зло. Вона є наслідком недолугої економічної політики. Але це не тема сьогоднішньої розмови. Ми говоримо про субсидії. А ми не можемо виокремлювати єдиний аспект, який носить фінансово-економічний характер. Тому що це і економіка, це і гроші, це і бюджет, це і люди, це і трудові ресурси. Так, я маю Якщо на увазі... ми його виокремимо, то будемо розглядати це тільки в вузькому контексті. А для того, щоб розглядати цю проблему, треба дивитися комплексно. Якщо я згідний з вами, ну тут тоді вже треба розглядати дуже багато комплексів. Але якщо ми говоримо виключно програму житлових субсидій, то я кажу, ще раз підтверджую і позицію міністерства. Я думаю, що і всіх людей в країні те, що субсидій має бути менше, а люди мають більше заробляти. Ще буквально хвилинка до завершення ефіру, але я хочу звернути увагу на ще такий момент. Тобто маємо загалом зростання середнього рівня заробітної плати, так, наскільки відомо, і тим не менш кількість звернень за субсидіями більше є. Як можна пояснити таку ситуацію? Для мене це теж незрозуміле явище, тому що на сьогодні, зокрема в Тернопільській області, середньомісячний розмір заробітної плати зріс у 1,5 рази. По Україні на 37%, у нас у 1,5 рази, а кількість субсидіантів збільшується. Пояснюю, дуже це просте пояснення, тому що ми вчули із цих інтерв'ю, які бралися, із наших розрахунків, просто субсидія зменшилася. Кого зріс дохід, відповідно, субсидія зменшилася. Це розмір субсидії, але кількість сімей, які претендують на субсидії, збільшилася? Зараз вираховується середньомісячна заробітна плата на кожного члена сім'ї. Якщо проживають двоє батьків, яких зросла, наприклад, мінімальна заробітна плата, змоделюємо ситуацію, двоє дітей, то відповідно їхній дохід ділиться на всіх членів сім'ї. І це не кожному, що дитина не має заробітної плати. Відповідно, це зросла їхня обов'язкова плата, але не на величину мінімальної заробітної плати, а на відсоток заробітної плати. І тому субсидія зменшилась чуть-чуть, але залишилася по кількості одержувачів субсидій, ми залишилися фактично на тому самому рівні. Я дякую вам за роз'яснення, дякую глядачам за активність. І нагадаю, гостями студії сьогодні були директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський та голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. До зустрічі в ефірі.